Дивіться у фактах. Загострення в зоні АТО. Через обстріли поранено четверо наших вояків. Ворог активно використовує гради. Українські вчені залишилися без фінансування. Інститути Національної академії медичних наук мають гроші лише на оплату комунальних послуг. Дональд Трамп різко втрачає довіру американців. Рівень підтримки президента США скотився до 38%. На СІТВ час новин. Головні факти на першу половину суботи. У штабі АТО повідомляють про загострення в зоні антитерористичної операції. Минулої доби четверо військових було поранено. Зафіксовано 55 ворожих обстрілів. Дедалі частіше ворог застосовує важке озброєння. З мінометів та артсистем бойовики гатили по околицях Широкіного, Гнутового та Бердянського. Найскладнішою ситуація залишається у передмісті Авдіївки. Там ворог стріляв по українських позиціях із різних видів зброї, зокрема великокаліберної. На Світлодарській дозі терористи застосували озброєння БМП та великокаліберні кулемети. На Луганському напрямку бойовики так званої ЛНР били з Граді. Чергову партію так званих летючих танків Т-80 отримують високомобільні десантні війська на передовій. Про це повідомив президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Машини відновили та модернізували на Харківському бронетанковому заводі. Вони вже пройшли всі необхідні перевірки на полігоні. Танк Т-80 оснащений гарматою калібром 125 мм та газотурбінним двигуном, який дає змогу розганятися до 70 км за годину. Тому цю модель називають летючою. Про ситуацію на Донбасі та виконання мінських домовленостей сьогодні говоритимуть Петро Порошенко та німецький канцлер Ангела Меркель. Український президент вилетів до Німеччини з одноденним візитом. Також Порошенко планує обговорити гуманітарну ситуацію на сході України та перевезення ув'язнених, які нині перебувають на окупованій бойовиками території. Переговори пройдуть у замку Мезеберг, що в місті Гранзе. Нові ідеї, розробки та й взагалі наука – це перспективна основа економічного розвитку країни. Так прем'єр Володимир Гройсман привітав винахідників та учених з Днем науки. Хоча самі науковці сьогодні не надто тішаться. Через мізерне фінансування галузь практично не дає наукових плодів, а фахівці не затримуються в Україні. Сьогодні без грошей 36 закладів Національної академії медичних наук. Щоб ефективно працювати, потрібно щонайменше 4 мільярди гривень на рік. А таких фінансів у бюджеті не заклали. Наразі знайшли 800 мільйонів, але цього вистачить хіба що на оплату комунальних послуг. Мою бабушку вже забрали, їй вже дасти батьку, і потім позовуть мене. За кілька годин 11-річна Соня отримає шанс на повноцінне життя. Бабуся їй віддає свою нирку. Діагноз – гостра ниркова недостатність – Соні поставили, коли їй було 2 роки. Хвороба спіткала після запалення легенів. Відтоді маленька на таблетках. Кошти на цю дороговартісну операцію збирали усім містечком. Ми знали, що все за свій счет, тому що медикаментозно не обеспечує держава. И начали собирать, собрали буквально там за месяц, весь город собирал, и школа собирала. Та операція ледь не зривалась. І не тільки у Соні, а й у десятків інших таких же пацієнтів. Держава не профінансувала медикаменти, які в аптеці просто не дістати. Препарати, на які проводиться операція, які неможливо купити в аптеці. Це наркотики, це спирт, це те, що обмежено законодавством. Людина не може придбати їх в аптеках, нам її купити не було за що. У пастці безгрошів'я опинилися не лише Інститут трансплантології Шалімова, а й решта 35 закладів Національної академії медичних наук. Цьогоріч на їхню роботу з бюджету виділили в 4 рази менше грошей, ніж торік, трохи більше мільярда. Тож не вистачає не лише на закупівлю медикаментів, а й навіть на харчування для хворих. Ну, що-то останнє час, ну, зовсім. Знаете, даже как-то обидно за учреждение. Вот, ну, всегда было на определенном уровне, всегда это было. А останнє час, ну, дуже. Як-то печально. Найбільші національно-лікувальні діагностичні заклади, куди йдуть пацієнти з усіх куточків країни, опинились на порозі закриття. Якщо деякі ще намагаються вижити за рахунок меценатів та добровільних пожертв, більшість перейшли на скорочений графік роботи – по 2 дні на тиждень. З початку року Національна академія медичних наук України була вимушена звільнити понад 5 000 працівників, бо нема з чого платити зарплатню. Тож про які новітні розробки може йти мова, коли в установах навіть немає грошей, аби сплатити хоча б за комірне? Бити на сполох почали не тільки медики, а й експерти. Аби інститути банально вижили, треба щонайменше 4 мільярди гривень на рік. Однак їх у держскарбниці поки не знайшли. Ми звертались до Кабінету міністрів, я ось передаю ICTV весь пакет документів, де повністю йде
протягом останнього року наша боротьба і листування за Академію медичних наук. Ми вимагали фінансування в обсязі 4 мільярди на ці всі заклади. Власне, це закрило би навіть не всі потреби. Тобто це гроші не на науку. На науку там мізер абсолютно. Відтак, наукові розробки, вкотре опиняються на задвірках. Грошей на них у держави просто немає. Експерти кажуть, врятувати може лише реформа та термінове запровадження офіційної платні за певні медпослуги. І цими надходженнями мали б розпоряджатися самі інститути. Надання послуг уже передбачає певний ринковий механізм. Зокрема, послуги вже мають бути оцінені відповідним чином, якщо це послуги, а методики досі нема щодо оцінки взагалі надання медичної допомоги. Немає затвердженої методики. 2 роки. Нині уряд знайшов для Академії медичних наук 649 мільйонів. Поки на папері. Їх розділять на 36 інститутів. І хоча це лише четверта частина від необхідного для галузі, медики радіють. Бодай на комунальні послуги вистачить. Дослухались. Дуже велика подяка профільному комітету охорони здоров'я, бюджетному комітету, Кабінету міністрів. Юлія Крієнко, Роман Щербаков, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Рейтинг Дональда Трампа вже впав до мінімуму з дня інавгурації. Рівень підтримки президента США – 38%, у січні він був 46%. Спеціальне соцопитування провело агентство Reuters. Більшість людей сказала, що не схвалює політику президента. Лише 6% американців заявили, у них змішане ставлення до Трампа. Та поки президент стрімко втрачає свій рейтинг, його популярність досі висока в кондитерських Нью-Йорка. Печиво із зображенням обличчя Трампа розкуповують як його прихильники, так і противники. Для власників пекарні – шалений прибуток, а охочі можуть відкусити Трампу чуба. Ми вирішили створити це печиво з обличчям Трампа. Якраз перед виборами. І в нас утворилися довжелезні черги. І всі його досі купують. Це печиво хочеться розтрощити, розкришити. Ну що з ним робити? З'їсти я б його не ризикнув. Але якби туди запекли справжній мозок Трампа – інша річ. Одна з основних тем ось уже кількох книжкових арсеналів – війна на сході України та відносини з Росією. Наша Анастасія Федченко в мистецькому арсеналі переконалася, що і цього року книжки про конфлікт на сході дуже популярні, їх активно купують, а на презентації приходить багато людей. Українці хочуть знайти у творах відповіді на запитання, чому так сталося, хто винен, які вони нинішні герої, а письменники намагаються пояснити ситуацію так, як її бачать. Одна з найгучніших новинок цьогорічного книжкового арсеналу – нова книга Сергія Лойка «Рейс». Вона розповідає про те, хто ж все-таки збив малайзійський «Боїнг». На презентацію прийшло так багато охочих послухати автора аеропорту, що всі місця заповнені. І дуже багато людей навіть стоять. Спекотний липень 2014-го. У небі над Донбасом збито пасажирський літак «Боїнг MH17». 298 людей загинули. Світ здригнувся. Майже 3 роки розслідувань – українських, міжнародних, які доводять, літак збив зенітний ракетний комплекс «Бук». Його привезли з Росії на озброєння терористам. Однак Кремль провину не визнає. Жена і 2 дітей головного героя, 2 дочери гибнуть в цьому «Боїнгі». А он, бывший следователь по кличке Бульдог, он не верит в Гаагу, он не верит в гаагское правосудие. Он сам сочетает в себе прокурора, адвоката, судью и палача. Щоб дізнатися, хто ж винен, головному героєві доводиться записатися в так звані ополченці і пройти всі кола пекла. Бої, підозри та полювання на нього терористів. Бульдога Лойко не вигадав. Каже, списав зі свого знайомого. Так само, як і багатьох інших персонажів. До опису фактів американський журналіст підійшов дуже скрупульозно. Його консультував слідчий, який зробив першу експертизу збитого літака. Він відповідальний автор. Він хоче, щоб професійне все ж було побільше, хоча художній твір. Книга неодмінно стане бестселером, переконаний журналіст Юрій Макаров. Каже, прочитав «Рейс» за 2 дні. Це насправді про нас, про нашу війну. Це погляд дуже об'єктивний і при цьому надзвичайно зацікавлений. Це погляд нашого друга. Пройде ще кілька тижнів, це буде головна книга в світі, найчитаємая. І люди, которым наплевать на Украину, которые не могут ее найти на глобусе, они через это могут заинтересоваться и сказать, а что такое
в Україні відбувається. Ще одна книжка про відносини з Росією – роман «Спека» Олександра Самбруса. У так званій північній країні панують тоталітаризм, а людина – ніщо. Натомість є демократична південна країна, куди з півночі тікає головний герой у пошуках кращої долі. Які б не були складності в нашій ліберальній, ну, все ж ліберальній демократичній країні, все одно це краще, ніж тоталітарний режим. Імперія тим більше обречена на права. Уже кілька років книжки про війну та відносини з Росією на піку популярності. Українці намагаються знайти в літературі відповіді на запитання, що їх хвилюють, а письменники – допомогти їм у цьому. Анастасія Феченко, Дмитро Климчук, «Факти», ICTV. У Києві сьогодні велодень. 11-кілометровий пробіг на двоколісних почався із Софійської площі. Старт параду дав столичний голова Віталій Кличко. Тисячі велосипедистів проїхалися центральними вулицями міста. Далі – двома мостами через Дніпро. Фінальна точка – парк Дружби народів. До пробігу долучилися люди різного віку. Кожен намагається вразити не тільки рекордами, а й виглядом свого двоколісного. Такі акції в Києві стають дедалі частішими. Організатори хочуть, щоб місто стало безпечним і зручним для велосипедистів. Нагадаю, перший масштабний велопробіг відбувся у столиці 2004 року. Ми дуже любимо кататися, ну, приносить удовольствие, скажімо так, і для здоров'я, і для удовольствия, і просто приємне времяпровождення. Ми всі дуже раді, що Київ стає потрошки велосипедною столицею. Я розумію, що інфраструктура міста Києва на сьогоднішній день недостатньо розвинута, і це є нашим завданням. Нашим завданням є для того, щоб були зручні веломаршрути. Такими були головні теми випуску. Наступні факти у 18:45. Гарних вихідних!